Привіт усім, друзі! Я зараз з вами хочу розглянути суперстильні снікерси для хлопчика. Такі снікерси мають дуже цікаву комбінацію кольорів та матеріалів. Всередині виготовлені текстильною підкладкою та устілкою. Зверху із повністю із шкірозамінника. Фіксують ніжку добре за допомогою ліпучки. Тут досить цупка підошва, виготовлена з гуми. Вона є досить гнучкою, тому ідеально буде підходити для активних ігор та прогулянок дитини. Також такі снікерси дуже модно та стильно виглядають і можуть чудово доповнити образ вашого хлопчика. Сезонність – весна, літо та осінь. Тому, якщо вони вам сподобались, ви можете придбати ці снікерси в нашому інтернет-магазині ilovemami.com.ua. Для того, щоб ви не помилились розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Усім дякую за увагу, до зустрічі!